Вітання, шановні українці. Мене звати Василь Пихньо. Далі в режимі спецефіру впродовж найближчої години будемо детально розбиратися, що ми маємо зараз на українських фронтах боротьби із російським агресором. Зокрема, далі найближчі півгодини про найгарячішу точку на карті, напевно, що усього світу, місто Бахмут. За підсумками минулої доби Генштаб розвітував про 40 атак, які було відбито, штурмових дій ворога, які було відбито нашими захисниками. Рівно половина, 20 із них припадає саме на місто Бахмут, в якому ведуться дуже запеклі бої. На околицях росіяни знову почали пробувати нашу оборону, так би мовити, із півночі, такі населені пункти, як Богданівка, Хромове. Ось там, згідно з інформацією Генштабу, там ведуться зараз запеклі бої, як і в самому безпосередньо місті. Тому про Бахмут будемо говорити далі із Юрієм Сиротюком, військовослужбовцем 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні! Вітаю товариство, героям слава. Під час боїв за Бахмут ми вже стали 5-ю окремою штурмовою бригадою. Перепрошую, так, приймається зауваження. Я нарешті отримав перше звання молодший сержант, так що... Бачите... Армія росте, бо як за Бахмут. Тут, знаєте, якби і добре, і погано, вочевидь, але хочу з вами от з приводу такої оперативної ситуації в місті зараз поговорити. В чому справа? Я справді от озвучив ці цифри. 40 атак загалом провели росіяни за минулу добу, 20 з них на Бахмут. Здається, що ну, в загальній кількості це багато, але в порівнянні з місяцем, два місяці тому, набагато більше атак відбувалося на Бахмут, близько сотні, якщо от я не помиляюся, було. Тобто інтенсивність, очевидно, навіть за цифрами зменшується. Чи так це відчувається на полі бою, чи ні? Ні. Не відчувається зменшення інтенсивності. Навпаки, поле бою звузилося. Противник може обстрілювати будь-який сектор в місті і на його околицях з півночі, сходу, півдня. Відповідно, та західна частина, яку ми контролюємо, міста, околиці, дорога на Костянтинівку через Іванівське до каналу, дорога на Хромове. Противник може просто більш концентровано вести свої атаки на більш вузьких ділянках фронту. Раніше, коли якби ми контролювали весь Бахмут, противники так діяли такими тактикою дрібних штурмових груп. Зараз вони собі визначилися з ключовими ділянками, де вони будуть атакувати. Тобто зараз вони знову перейшли до такої тупої фронтальної атаки, просто в лоб, використовуючи метод такої випалу вогневого валу і таких піхотного свого м'яса, яке вони кидають. І постійно намагаються прощупати на інших ділянках. Тут ділянку фронту, яку ми тримаємо, там теж противник намагався перерізати дорогу на Костянтинівку. Ми його відкинули, позиції їхні відбили. Ну і на нашому відтинку Бахмутського фронту, напевно, що найспокійніше. Хоча важко назвати ситуацію спокійною в Бахмуті, тому що пекло немає ні пір року, ні будь-яких спокоїв. Але ну, ми так само по собі відчуваємо, що зараз левова частина артилерійських снарядів, авіаційних обстрілів летить в нас над головами, летить в бік Бахмута. І дійсно їм не вдалося відрізати Бахмут з заходу, з південного заходу від Іванівського. І зараз ми чуємо, що це артилерійський вогонь, стрілецький вогонь перемістився на дорогу від Хромова, але ви розуміли, що між цими позиціями там 3-4 кілометри. Тобто все дуже концентровано, все дуже близько, на дуже вузькій ділянці землі сформувалися дві формації. Ми, які ведемо тут вже протягом більше 8 місяців оборонні бої, і росіяни, які відчувають внутрішньо, що це може бути єдиний успіх, особливо пропагандивний, цій війні, тому Прут зараз підключили прикордонників, формують такі великі штурмові загони і намагаються знищити будь-яку нашу позицію, моментально її захопити. Тому зараз бої особливо важкі, бо якщо поки ми контролювали місто, між нами і ворогом була певна дистанція, ми її намагалися тримати. Зараз цієї дистанції немає. Зараз ця дистанція до кидка гранати, інколи позиції стоять ну, впритул, там, менше 100 метрів, менше 50 метрів, тому зараз бої за Бахмут дуже важкі. Ну, але якби це така середньої температури по палаті немає, ще раз зазначу, на нашому відтинку ми їм добряче надавали по зубах, і кожна спроба їх просунутися, вона закінчиться нічим.
Я так розумію, ваш відтинок – це більше такі південні околиці, дорога на Костянтинівку, 5-ї окремої штурмової бригади. І справді, навіть останнім часом я бачив, що з'являється відео від наших бійців, як вони їздять дорогою на Костянтинівку. Тобто, вочевидь, ось населений пункт, наприклад, як Іванівське, який був постійно у фокусі нашої уваги щодо того, тих ризиків, що, мовляв, росіяни можуть спробувати, і були в них такі реальні великі штурми на оточення Бахмуту. Зараз, принаймні, по південній частині це питання, якщо не зняти, то принаймні під таким суворим контролем, якщо так сказати. Ну, щоб розуміти, ми зняли це питання. Ми ж бачимо дані нашої аеророзвідки, ми бачимо з коптерів противника. Ми зняли це тим, що окопи, які штурмував противник, засипані їхніми трупами. Будь-яке їхнє просування в цьому напрямку припинене. Там вони захопили невеличку посадочку, намагалися дійти до каналу Дніпро-Донбас, в тому місці перерізати трасу, отримали добрячого від коша. І вони розуміють, тобто противник постійно шукає слабину, і противник постійно намагається бити по стиках. Тобто вони намагаються знайти, де є стики між двома нашими формаціями, бити по стику, заходити з флангу, і тоді загальна лінія має відкочуватися. В нас, скажу, мені здається, ну, на певний час, тому що ми бачимо цю динаміку. Тобто він посилено атакує. Спочатку йде посилено артилерійський обстріл, потім йдуть піхотні атаки противника, а потім він трошки заспокоюється. Тому дійсно на тому напрямку, який ви кажете, який ми контролюємо, ми не тільки зупинили противника, а ми вдаємося до контрнаступальних дій. Навіть це інколи відео викладається, ви бачите, як наші танки нищать позиції противника. Противнику тут дуже неприливки. І ми так само для себе розуміємо, що для того, щоб утримувати місто, для того, щоб утримувати північні позиції, мусимо не сидіти, а контратакувати, намагатися витягувати противника на себе, розтягувати його сили. Тому що головне завдання цієї великої бахмутської кампанії – знесилити противника. Тобто фактично бої за Бахмут зірвали повністю. І за Вугледар, і за Авдіївку, теж треба це підказати, зірвали повністю плани на велику наступальну зимову кампанію Росії, про яку вона мріє. А зараз противник намагається діяти дзеркально. Тобто він намагається нас виснажити боями за Бахмут. Тобто противник розуміє, що стратегічна ініціатива потрошки буде переходити в наші руки, і тому противник намагається зараз скувати українські сили теж боями за Бахмут. Не дуже в нього це виходить, тому що ми намагаємося захищати тими формаціями, які були. Тобто ми не підтягуємося до стратегічних резервів, ми навчилися воювати в цих умовах, навчилися ротуватися в цих умовах, навчилися і підвозити постачання, і їжу, і вивозити поранених. Звичайно, не про все хочеться говорити, але повірте, 24/7 ми маємо вільний доступ до своїх позицій. І те, що противникам розказує про вогневий контроль, про контроль над дорогами, це не відповідає дійсності. Дійсно, противник обстрілює ключові перехрестя, дійсно їхні артилерійські снаряди постійно лягають по трасах, ну але це якби слабо впливає на їхню здатність перервати наші логістичні ланцюжки в місті. Знаєте, мені пригадується пост, який написала заступниця міністра оборони України Анна Маляр минулого тижня саме про бої в Бахмуті. От вона сказала, написала такі слова, що коли ви чуєте у зведеннях Генштабу або від бійців, що все під контролем, то повірте, справді все під контролем, тому що дрони, зокрема, аеророзвідка українська, вона 24/7 справді оперативно контролює ситуацію, і це все виводиться на монітори. Просто цікаво, от чи це справді так, що наші очі всюди? Дивіться, я не маю права якби говорити все, бо війна – це мистецтво обману, якщо ми почнемо все розказувати. Насправді, це дуже дивна війна. Це війна схожа на Першу світову війну, на Другу світову війну і на елементи Третьої світової війни. Насправді, до рівня роти українські командири бачать все, що відбувається на їхніх позиціях. Бачать кожне пересування ворога, і коригування вогню ведеться в такому онлайн-режимі. І це дійсно якби вражає, коли ти бачиш, як пересувається ворог, коли кожен знає на своїй позиції. У нас, на відміну від ворога, добре захищені системи радіозв'язку, хоча і їх ми використовуємо специфічно, тобто жодна відкрита інформація в ефір не йде, але в цьому плані ми себе почуваємо безпечно, бо це не лінійна війна. Тут немає суцільного багатокілометрового окопу, в якому сидять вояки. Вояки розкидані по вогневих позиціях. І ми так само гранатометними розрахунками працюємо автономно. І дуже важливо розуміти, що зліва, спереді, ззаду, в спину не зайшов ворог, що ти себе безпечно почуваєшся. Тому в цьому плані оборона є дуже організована, все якби дисципліновано. І це те, що дає нам можливість втримувати наші позиції багато місяців, бо ми чітко координуємося в часі і в просторі, що де відбувається. З іншого боку, так само працюють
і дрони противника. І противник нас бачить. І противник активно використовує ударні дрони, так звані ланцети. Тому на цій війні теж дуже важливо мистецтво маскування. Ми теж знайшли певні ліки для того, щоб ворог нас не виявляв. Якщо влітку минулого року ми працювали такими мобільними бандеромобілями, тобто на пікапах, отримуючи бойове завдання, їхав його виконував і різко міняв позицію, і ворожі мінометка чи артилерія вже падала на пусті місця, то зараз ми знайшли нові ліки. Не буду розказувати, які, але те, що ми дуже довго перебуваємо тут, і противник не може нас засікти, значить, і ми знайшли протидію їхньої аеророзвідці. Зараз, слава Богу, з'явилася зеленка. Якраз в нашій полосі відповідальності почали активно розпускатися листя, і це ще більше нам полегшить можливість бути непоміченими перед ворогом. До речі, щодо ворожої аеророзвідки, я спостерігаю за діями 30-ї бригади, яка останнім часом дуже багато поширює відео, як вони знищують рідкісні РЛС, радіолокаційні станції ворога, і це відбувається, ну от уже другий тиждень, саме на Бахмутському відтинку, це і минулого напередодні було повідомлення про знищення такої РЛС ворога, яка називається Реп'яшок, котра здатна виявляти безпілотники українські і координувати, я так розумію, що свої. Повідомляє наш генштаб про те, що їх взагалі 11 штук лише було на озброєнні російської армії. До цього ще з таким пестливою назвою Айстьонок була знищена також, наскільки я розумію, в околицях Бахмута станція радіоелектронної боротьби ворога і, власне, РЛС-ка ворога. Власне, це от якось прямо пропорційно впливає на їхню здатність моніторити простір, моніторити наші пересування, от як тільки знищується якась їхня РЛС на цій ділянці фронту. Тому що так от, знаєте, для широкого загалу РЛС це щось таке, ну, не зовсім зрозуміле, від відверто кажучи. Проте, я розумію, що росіян з цим все гаразд і дуже багато. Що таке РЛС? РЛС – це коли противник починає використовувати свої засоби радіолокаційної боротьби, наш дрон не може злетіти там вище 10 метрів. Він тільки злітає, його противник зразу затягує, забирає, виводить в свій бік. Жоден зв'язок не працює, в тому числі Starlink працює з перебоєм. Якщо раніше ми практично не мали проблем зі Starlink-ом, то зараз в околицях Бахмута ворог знайшов якісь ліки, а дуже багато інформації, дуже багато коригування, той онлайн, про який ми говоримо, це все відбувається через систему Starlink-а. Зараз ворог потрошки знаходить ліки до цього. Утруднюється радіозв'язок. Якщо нормально захищена радіостанція, кодовані радіостанції, якими ми користуємося, можуть діяти там на глибину, якщо там немає спеціальних антен, там пару кілометрів, то коли працює ворожа РЛС, то буквально за 500, за 600 метрів ти вже не чуєш сусідні позиції. Це дуже важливо, тому що РЛС – це очі. Тому це те перше, за чим полюють, але зараз працюють і наші, і їхні засоби радіолокаційної боротьби, тому утруднена робота і наших, і ворожих дронів. В цій війні ці очі – це дуже важливо, тому що якщо раніше це були якісь біноклі чи ще щось, то зараз дійсно командири буквально найменшого рівня мають перед собою екран і бачать поле бою в режимі онлайн. І це, напевно, що перша така війна, коли ти розумієш ситуацію в режимі онлайн. І тому завдання в кожного є. Хто першим чином виявляти радіолокаційні станції противника, яких є достатньо багато, їх знищувати. Ми, звичайно, такі формуємо бойові порядки переднього краю, тобто нашим завданням є знищувати ворожу піхоту, спроби присікати, знищувати спроби ворожого наступу, тому що наші гранатомети, якими ми користуємося, автоматичні, американські, вони дуже ефективно подавлюють будь-які спроби просуватися противника. Скажу, що гранатомет, яким ми працюємо, він заміняє взвод солдат. Відділення точно. Тобто, якщо ефективно працювати з МК-19 з нашим гранатометом, то ворог, і це показала ситуація, наприклад, коли ми в Солодарі зайняли сектор боротьби, і там ворог не рухнувся ні на мить. Причому ми їх там косили десятками, вони намагалися штурмувати, всі їхні штурмові дії там не закінчилися нічим. Тому боротьбою проти РЛС противника в нас займаються ті, хто може трошки далі вціляти. Мінометка, артилерія і так далі. Наше завдання – подавлювати легку броньовану техніку. У нас був навіть досвід, що ми танк знищили американським гранатометом МК-19. Ми зараз їх всіх обладнали відповідними прицілами оптичними, тобто ворога добряче бачимо. Тому це може і є
якби залог того успіху, який ми маємо на цій ділянці фронту, що ми не підпускаємо противника в окопи, не підпускаємо противника в близький бій. Бо в близькому бою тактика росіян проста. Вони не шкодують взагалі своїх солдат, все засипають трупами. Тому наше завдання, якби уникати цього прямого стрілецького контакту, на ближніх підступах знищувати ворога. І зараз, я скажу, все ефективніше працює наша і мінометка, артилерія, ми, протитанкові засоби. Тобто зараз це все працює набагато злагодженіше. Тому якби противник облишив спроби флангового цього оточення міста і пре через місто, використовує двали, природні укриття і досить часто використовує насипи з трупів своїх солдат. Це взагалі, я навіть не можу уявити цієї апокаліптичної картини, використовувати насипи з трупів своїх солдат. Але от знаєте, пане Юрію, до речі, нагадую нашим глядачам і слухачам, що ми спілкуємося з Юрієм Сиротюком, молодшим сержантом, як ми вже чуємо, 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, яка оборонить Бахмут. Відтак, генерал Сирський сказав, що в Бахмуті Російська Федерація перейшла до так званої сирійської тактики, і при цьому до боїв залучаються елітні підрозділи. А що воно таке, сирійська тактика? Це тактика випаленої землі. Тобто, коли їхня авіація, їхня артилерія повністю зносить оборонні позиції, тобто знищує наші оборонні позиції, і потім піхотні їхні так звані м'ясні атаки захоплюють ці руїни і намагаються просочуватися далі. Тобто, це повна тактика випаленої землі, але це відвічна тактика росіян. Вони використовують цю тактику і за часи Івана Грозного, вони використовують цю тактику, коли окуповували Україну в 18 столітті. Я зараз читаю, коли є вільна хвилина, спогади маршала Василєвського, і та сама тактика, той самий вогневий вал, та саме безжальне використання піхоти. Тобто вони вважають, що жінки ще наражають. Мені здається, що ця війна і для нас приведе величезні демографічні проблеми, але для Росії вони будуть просто незворотніми. Тому що вони помиляються. В Другій світовій війні вони мали багато людського матеріалу, народжуваність була велика, на їхньому боці воювала більшість українців. Зараз це їхнє розкидання людьми. Вони вже втратили значну частину своєї техніки, тому що вони думали, що в них без міру техніки. І ми бачили ці таблиці з кількістю танків, артилерійських систем. І ми зараз розуміємо, що, напевно, що безлімітних лише в Бахмуті. На інших ділянках фронту вони мусять жорстко економити снаряди і важку броньовану техніку. І тут ми, до речі, бачимо менше броньованої техніки. Якщо ви помітили останнім часом, то по відео більше наша техніка працює, більше наші танки виїжджають. Причому виїжджають впритул до противника, розносячи їхній передній край. І на відміну від нас, противник не має стільки протитанкових засобів. Противник має протитанкові засоби середини ХХ століття, якісь мухи, РПГ, сучасний танк, сучасну систему активного захисту, наші, які в нас на зброї, нашої частини, вони можуть до 10 таких вистрілів прийняти на себе і рухатися далі. Тому з бронетехнікою в них якби величезні проблеми зараз. Ну, а до речі, щодо людського ресурсу, тому що Інститут дослідження війни видав такий свій висновок про те, що зараз Росія прикриває в лапках артилерією зниження своїх наступальних можливостей. От ви говорите з одного боку, що справді цей вогневий вал принаймні у Бахмуті триває, і багато людей, хто так само вмикається до нас в ефір, говорять, що абсолютно не помічаємо ми того снарядного голу тут у Бахмуті, про який говорили там, подейкували деінде. І відтак зараз чи можна з цього такого навіть висновку Інституту дослідження війни про те, що Росія прикриває зниження своїх наступальних можливостей, зробити висновок, що от десь знайшли артилерійські снаряди, почали знову тактику валу, а от люди вже зменшуються, кількість їхні? Очевидно, що кількість людей в них зменшується, але сьогодні, тому вони підтягнули резерви, тому вони почали використовувати свій стратегічний запас повітряно-десантні війська, для того, щоб досягнути єдину, як вони вважають, єдиний можливий успіх в цій фазі кампанії війни, яка вже триває більше року, в Бахмуті. Тому тут із людьми в них проблем немає. Тут, на жаль, немає і проблем з людьми. Але ми бачимо по Бахмутському фронту те, що ми побачили, що зараз вони не можуть діяти по всій ширині фронту. Тобто, якщо йде атака концентрована на нашій ділянці, то вона не може в той самий час йти там в центрі міста, по залізниці, по вокзалу,
по-хромовому. Тобто противник прощупує, десь знаходить слабинку, а цю слабинку вони переважно намагаються шукати на стиках підрозділів і туди масово кидає в прорив своїх солдатів. Але я теж вважаю, що тобто, ну, маленький райцентр, вони навіть його не можуть концентровано атакувати. Тобто вони постійно прощупують і потім шукають якесь місце, де вони можуть атакувати. Зараз ви правильно сказали, вони все ще вірять, що їм вдасться перерізати дорогу через Хромове на часів яр. Це взагалі їм нічого не дасть, насправді. Просто нічого не дасть. Всі добре знають, що там міст знищений. І всі добре знають, і ворог теж добре знає, що є, ну, не безліч шляхів, а є достатньо багато шляхів підвозу з міста. Але таким чином вони просто хочуть якби знову загрожувати оточенням. Так, пане Юрію, щось у нас є перебої зі зв'язком. Сподіваюся, що зараз він відновиться. І ми все ж таки, до речі, питання про зв'язок, яке, власне, пан Юрій підняв на гора і згадував про це, що дуже важливе має значення старлінки у цій комунікації наших підрозділів між собою. Так от, пане Юрію, чи чуєте ви нас? Зараз чую. Ну, я так вже казав, що Starlink, на жаль, працює з перебоями, тому можу перепросити. А от, до речі, от про Starlink, тому що, ну, з лютого цього року триває ось ця історія про те, що то Маск там щось забороняє використовувати нам, преса пише про це, а по факту, як працюють Starlink зараз на фронті, що про це можете розповісти? Працюють, але зараз в районі Бахмута з перебоями. Тобто є складність в роботі з Starlink'ом, але це дуже важливо, тому що навіть ми інколи використовуємо таку тактику, що ми беремо нашу пташку і коригуємо самі собі вогонь. Тобто в онлайн-режимі бачимо, куди вціляє снаряд від нашої гранати, і можемо в онлайн-режимі коригувати. Це дуже ефективно, бо таке коригування дозволяє нам, наприклад, попадати в амбразуру їхнього кулеметного гнізда. Тому якби ворогу це дуже дошкуляє, і Starlink нас дуже здорово виручає, тому що жодного іншого зв'язку тут немає. Ну, я маю на увазі, пане Юрію, мобільного... до того, що знаєте, от були ці розмови, і навіть західна преса писала, що Маск заблокує українським військовим використання Starlink для виконання бойових задач, для управління безпілотниками і тому подібне. Цього немає, так? Ми поки що маємо зв'язок. На жаль, крайніми днями він став істотно гірший. Росіяни, напевно, що знайшли якісь засоби приглушення, ми ще не знаємо які, тому що саме розгортання антени триває довше, підключення триває довше, і з'єднання не буває стабільним, але поки що Starlink в цій війні здорово виручає українську армію, і наші вороги таких засобів не мають. В цьому наша перевага, що ми в онлайні можемо все бачити, ухвалювати рішення, віддавати накази і навіть коригувати вогонь, а противник мусить садити дядька з біноклем, який дивиться, там, куди влучив його снаряд, і на око там пробувати його коригувати. Тому ця вся їхня спроба так званого вогневого контролю над дорогами ні до чого не веде. Ну, дай Боже, щоб справді не було якихось таких рухів, які би могли допомогти ворогу. Я маю на увазі і в питанні Старлінків, і в питанні якогось покращення у Росії. Справді, ми розуміємо зараз ту задачу, яку виконує Бахмут. І щиро дякуємо вам за те, що ви і ваші побратими, і ваші посестри там перебуваєте. Оці, як я з самого початку говорив нашої розмови, найбільш гарячі, найбільш запеклі, напевно, точці усієї земної кулі. Дякую вам, пане Юрію, за те, що ви в межах такого перебування, такій точці, знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Юрій Сиротюк, молодший сержант 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, яка тримає околиці Бахмута, зокрема, як ми чуємо, південні околиці Бахмута, де, за словами пана Юрія, ворог уже, ну, не пролізе. І також заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», пан Юрій Сиротюк. Спасибі вам, на все добре. І закликаю вас, шановні глядачі і слухачі наші, Радіо НВ, залишатися з нами, тому що на черзі новини, а далі ми поговоримо про таке явище, яке ми постійно чуємо, але, можливо, не до кінця розуміємо, як з ним справлятися. Так зване ІПСО. Що таке, як його їсти, хто в цій всій категорії ІПСО гіркін і тому подібне, про це після новин, залишайтеся з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.